Привіт, друзі! Приїхав сьогодні в такий магазинчик одягу, Горманс називається. Кстати, все на клеренсе, моя бутина из ноги. Ты не знаешь, как это приходит? Да, это не порох, это не порох? Нет, это порч. А, то свини на порч, как там? А тут дитячі кімнатки, всякі картини. О, сюда принцесса. Як думаєте, скільки коштує? Вау! Тут принцеса. Так, $15. Це бачить набор картин, їх там скільки штук. А, це комбінацію робить в кімнату, так? Вау, дивись. Принцеса спить тут. Ну. Вау! Все классно. Бета. Better when we're together. Краще, коли разом. Ржава люстра. Тут такий стиль зроблено. Виходить $16. Реально виглядає так, ніби вона десь дуже довго стояла. З якоїсь сараї достала. Ух ти, диви. Дивись. Такий матеріал. Прикольно так. А це вообще уже. І в бабушки не поїдеш. Така струна. Яка ж цікава. Ну, 18. $18 ціна, да. Це точно. О, прикольно такі скани. Під камінь, да? Я думаю, це ого, найважка. Himalayan Salt Crystal Lamp. $10. Таким камнем можна. Так. $20.